За 3 дні війни Львів прийняв 1000 біженців. Серед них 81 дитина, 4 виховательки та медична сестра з Луганської школи-інтернату. Вони мали 10 хвилин на роздуми та годину на збори. Далі автобус, потяг, зупинка у Хмельницькому і ще один потяг вже до Львова. Ми за декілька днів до того збирали дітей для оздоровчого сезону. Ми їм так пояснювали, що ми збираємо речі для оздоровчого сезону. Але насправді в душі ми вже розуміли, що ще буде вже тривожно і буде неспокійно. І тому зранку, коли пролунало, що у вас 10 хвилин для збору добігти до роботи, і ми евакуємо дітей, ось цей час у нас і був 10 хвилин. Сіли в вагони і поїхали. Напрямок ми знали, куди напрямок, але де ми залишимось, ми ще не знали. Все вирішувалось під час нашої мандрівки в потягу. Дітей готували до можливої евакуації. Але щоб не сіяти паніки, казали про поїздку на оздоровлення. Речі просили скласти завчасно. Когда нам в первый раз сказали, что мы собираем вещи на лагерь, большинство детей уже, в принципе, понимало, что начинается уже какая-то действие к тому, что мы будем выезжать. Виїхати вдалося швидко завдяки згуртованості. Старші допомагали меншим, хлопці виносили немовлят. Речей взяли небагато, тільки найнеобхідніше. Частина загубилась в дорозі. Приїхала дитина з одним тапочком, загубила по дорозі, хтось кульок з майками, трусиками. Вчора волонтери, що потрібно, бо все довозили. З понеділка будемо закупляти для них за державні кошти, що ще потрібно. Ми не залишені самі по собі, ми дуже дякуємо і дітей, і дорослих. До нас підходять прохожі люди, спитують, що там потрібно, запитують волонтери. І наші прохання, все, що по можливості, вони виконують. З найгостріших потреб наразі 2 теплі куртки для дівчат-підлітків. Також малечі потрібні іграшки, книги, настільні ігри та м'ячі для футболу і волейболу. У старших більш особисті запити – можливість займатися улюбленою справою – вивченням мов, в'язанням та вишиванням. Перед тим, ніж везти, будь ласка, спитайте, бо речей одягу вже навезли багато, будемо ділити з іншими закладами. Чого діти з Луганщини не потребують, так це пояснень, як діяти у надзвичайній ситуації. У 2014 году я попала прямо під обстріл, я була в середині Донецька, і у нас вдома було одне стекло, не пластикове, і воно вилетіло моментально. Нужно искать, где какое-то помещение, там, где нету ни стекол, ни дверей. Попри травматичний досвід, дівчата, хлопці і їхні виховательки вміють радіти життю. Долають стрес позитивними емоціями та прогулянками по Львову. Частина групи сьогодні була у парку культури, і, здається, виховательки раділи цьому не менше за дітей. Відпочинок будуть врівноважувати навчанням. Відзавтра у них повноцінний навчальний процес. Будуть наші вчителі на роботі, і будемо. Ну, діти все одно тут є. І краще вони будуть вчитися, ніж цілі дні гуляти і так далі. Трошки навчання, трошки прогулки по місту, ігри, гуртки запрацюють. Я в 9 класі повинна бути ДПА, і мені воно обов'язково понадобиться, тому що я сама по собі вчитися особо не люблю, але я знаю, розумію, що це дійсно треба. І якщо я не здам ДПА, то в дальнейшому у мене може не все сложитися. Нині кожен намагається сприяти перемозі. Єдність і згуртованість – головний аргумент у боротьбі з ворогом. Підтримуємо армію, зберігаємо спокій і точно переможемо. Тримаємося! Ми віримо в перемогу! Ми з вами! Помахали! Смайликами!